Всім привіт, друзі, вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Канал називається Sharkus, і цей YouTube-канал я веду українською мовою про заробіток і мотивацію. Якщо ви хочете заробляти гроші в інтернеті, тому додивляйтеся відео від початку до кінця, не пропускайте, щоб не пропустити цікаві моменти з того, як можна заробляти в декілька разів більше. Тому якщо ви хочете заробляти, додивляємося до кінця. Якщо відео сподобалось, натискаємо на лайк і можете поділитися цим відео з друзями. Ви допоможете мені розвивати мій україномовний канал, також це є додаткова мотивація, щоб знімати відео для вас частіше. Дивіться, друзі, я задавав вам питання, і більшість з вас захотіло, щоб я знімав більше відео про заробіток. І також дехто хоче, щоб трохи того. І дуже мало людей хоче, щоб я записував про мотивацію. І останній місяць я записував відео про мотивацію. І я так бачу, що вам не дуже таке подобається. І я буду тепер старатися більше записувати про заробіток в інтернеті. І час від часу розбавляти такими відео, як мотивація. І так, сьогодні я вам розкажу топ сайтів, які платять в інтернеті і платять абсолютно на повному пасиві. Що вам для цього потрібно? Це просто запустити дану програму і ви будете заробляти гроші в інтернеті. Якщо ви хочете заробляти у 2-3, а то й 4 рази більше, встановлюйте всі ці програми і заробляйте в декілька разів більше. Друзі, якщо ви ще не знаєте про мій закритий телеграм-канал, де я розказую і показую, як заробляти гроші на Біномо, абсолютно без ваших знань. Все, що вам потрібно зробити, це просто нажати вверх чи вниз і вибрати певний період часу. Це означає, що ви просто додаєтесь у цей закритий телеграм-канал і заробляєте разом зі мною. Я аналізую ринок, я дивлюся, чи йде тренд вверх, чи йде тренд вниз, можливо, якийсь розворот і так далі. Все це роблю я, а вам просто потрібно почати і вам просто потрібно додатись до мене в закритий телеграм-канал. І все, що для цього потрібно, це просто написати мені в Instagram, що ви хочете до мене в закритий телеграм-канал і починати заробляти разом зі мною. Я вас туди додаю, вам просто потрібно виконати два завдання, і ви потрапляєте в цей закритий телеграм-канал назавжди. Ніяких щомісячних платежів не потрібно. Ви просто потрапляєте туди назавжди і можете торгувати зі мною вже постійно. Тому якщо ви хочете ось так заробляти, будь ласка, переходьте в мій інстаграм і пишіть мені. Якщо ви не вірите, що я там заробляю гроші в закритому телеграм-каналі, звичайно, що і мої підписники там заробляють, ви все не вірите. Будь ласка, ось я вам показую всю статистику свого закритого телеграм-каналу. Як ви бачите, дуже багато плюсів, і вчорашня торговля, це було в неділю, точніше в неділю і учора, в нас просто був дуже класний день, тому що всі ставки зайшли в плюс, і мої підписники заробили дуже великі гроші, тому що всі ось так заробляли разом зі мною, і на цьому в них вийшло дуже гарно заробити. Якщо ви хочете ось так само заробляти, будь ласка, пишіть мені в інстаграм, я всіх буду додавати. А якщо ви не вірите мені, переходьте в мій інстаграм-аккаунт, і там є відгуки моїх підписників, як вони заробляють зі мною в моєму закритому телеграм-каналі. Всі вони скидали мені скрини, як все це в них виходить, і як вони заробляють гроші в інтернеті разом зі мною в моєму закритому телеграм-каналі. Тому якщо не вірите, будь ласка, переходьте, дивіться всі ці закріплені і збережені сторіс, якщо ви, звичайно, що мені не довіряєте. Будь ласка, переходьте, там є дуже багато вже відгуків, і всім їм виходить заробляти гроші в інтернеті разом зі мною. Нас уже 20 чоловік. 20 підписників заробляє разом зі мною, тому можете перейти і подивитися ось ці відгуки. Тому у кого є бажання заробляти ось так гроші в інтернеті дуже легко і без знань, скажімо так, тому що все роблю я, вам просто потрібно поставити вверх чи вниз. Тому обов'язково пишіть мені в мій інстаграм-аккаунт, я буду всіх додавати в закритий телеграм-канал, просто виконати два малесеньких завдання і ви потрапляєте туди назавжди. І так, давайте перейдемо до нашого першого сайту, називається Серфнер, і тут ми будемо заробляти за допомогою того, що ми скачуємо на наш браузер таке розширення, і воно буде нам показувати рекламу, і за кожен показ реклами нам буде платити певний відсоток, певну копійку, і ми з цього будемо заробляти на повному пасиві. Точніше, ми завантажили ось це розширення, встановили собі на наш браузер, і потрібно його запустити. Коли ми запустили, в нас, ось, наприклад, у цьому куті появиться реклама, десь появиться посередині і може появитись також в новому вікні. Чим більше появляється реклама, звичайно, тим більше ви заробляєте гроші. Дивіться, що потрібно для того, щоб скачати ось таку програму, ось таке розширення. Дивіться, для початку потрібно зареєструватися. Всі силочки внизу я залишу під відео, точніше у закріпленому коментарі, тому що YouTube блокує ось ці посилання, і з часом він може заблокувати мій YouTube канал. Тому я буду залишати ссилки під відео у закріпленому коментарі. Якщо ви хочете заробляти ось на такому сайті, ссилочка внизу під відео, переходьте і реєструєтесь.
І так, дивіться, всі ці сайти, вони ідентичні. Тому все, що вам для цього буде потрібно, це просто скачати всі ці розширення на один і той самий ваш браузер. І ви можете запустити їх одночасно. Якщо у вас дуже слабесенький комп'ютер, і ви запустите всі зараз ці розширення, тому він буде у вас підвисати. Якщо у вас вже комп'ютер більш такий сучасніший, там приблизно хоча б 8 ГБ оперативки або 4, і процесор має 4 ядра або 3 хоча б, я думаю, буде більш ніж достатньо. І я думаю, і 2 буде достатньо. Тому можете запускати всі ці розширення зараз і заробляти в декілька разів більше. Дивіться, я не буду вам показувати і розказувати більш детально про всі ці сайти, так як вони є ідентичні. Все, що вам буде потрібно, це зареєструватись і скачати ось ці розширення. Легко скачується, нажимаєте, наприклад, хочу заробляти, і вас зразу перекине на те, щоб ви скачали ваше розширення. Дивіться, що ці розширення є тільки на Google Chrome, Opera і Яндекс. Тому ви мусите мати ось один з цих трьох браузерів і можете скачувати спокійно розширення. Тут є детальна, на кожному сайті є детальна інструкція, як все це зробити. Тому, якщо ви хочете ось так заробляти, будь ласка, скачуйте, силочки всі внизу під відео. І ще одне, якщо ви хочете заробляти ще в декілька разів більше, тому мусите закликати всіх своїх рефералів, наприклад, всіх своїх друзів, колег по роботі і так далі. Чим більше ви закличете друзів, тим більше ви будете заробляти гроші в інтернеті на повному пасиві, що саме найкраще. Тому ви можете зранку, наприклад, встаєте до школи вже скоро, тому ви можете на півгодини запустити і почати ось тако на півгодинки заробляти гроші в інтернеті. Чи, наприклад, прийшли вже зі школи, поставили на півгодинки на годину, заробили пару копійок і можете спокійно ці гроші десь відкладати, а потім інвестувати, як я вже казав у попередньому відео. Тому все тут дуже просто. Давайте перейдемо до другого сайту. Сайт називається TeaserFast, і ми тут так само можемо заробляти за допомогою того, що встановлюємо розширення. Сайт досить вже довго працює і виплачує гроші. Бачите, дуже багато користувачів, дуже багато переходів і переглядів. Тому нажимаєте перейти, точніше, силочку я залишу під відео, якщо хочете, переходьте, реєструйтеся. І починаєте заробляти, просто встановлюєте розширення. Зареєструвались і встановили розширення. Також можете закликати своїх рефералів. Бачите нових користувачів за сутку, 361 користувач, це досить непогано, тому можете спробувати. Наступний сайт називається SurfBee, і ви тут платите і получаєте, точніше, ви тут заробляєте в доларах за те, що ви встановлюєте ось це розширення, і вам показується реклама, і ви получаєте тут вже в доларах. Тому це набагато краще, так як долар зараз підріс, і ви можете заробляти в декілька разів більше, тому що долар подорожав, і получаєте за це гроші. Також тут є багато різноманітних способів, можете заробляти не тільки з того, що показує вам реклама. Ви можете заробляти з того, що виконуєте різноманітні завдання. Все дуже просто, силочка внизу під відео, перейшли і зареєстрували, встановили розширення і получаємо за це пасивний заробіток. І так, наступний сайт називається Globus, вже певно, що багато з вас, хто про нього чув, і тут дуже добре те, що ви можете заробляти як на своєму телефоні, так і на своєму комп'ютері. Точніше, ви можете встановити там і там, наприклад, цей додаток Globus, і включити його, наприклад, на телефоні буде вам вибивати рекламка, і на комп'ютері. Тому ви подваюєте зразу свій дохід. Для того, щоб потроїти, наприклад, або ще більше, то запрошуєте своїх друзів і заробляєте також з рефералів. Все тут дуже просто, також силочка внизу під відео. Далі називається наступна наша програма, наступне на наше розширення, точніше, TeaserFast. Ми тут так само заробляємо з того, що буде показуватися реклама. Ось, бачите, є такий приклад, як буде вибивати реклама, і ми за неї будемо получати гроші. Дивіться, тут більше вибиває рекламка, і буде писати, скільки залишилось секунд, щоб ви не закривали, бо якщо ви закриєте, вам ці гроші не зарахуються. Просто переходимо, создаємо свій аккаунт і реєструєтесь, встановлюєте розширення. Все дуже просто. Бачите, дуже багато переглядів, дуже багато користувачів і багато виплачених грошей. Тому перейшли, зареєструвалися, встановили і почали заробляти гроші. Все, друзі, ось таких 5 сайтів, на яких ви можете спокійно заробляти гроші в інтернеті без ваших вкладень. І що головне, на повному пасиві. Чим більше ви запросите своїх друзів, тим більше ви заробите тут грошей. Можете залишати, наприклад, на годину, можете залишати на 2 години ваш комп'ютер включений, а можете просто, якщо він у вас не буде підвисати,
можете, наприклад, користуватися, як ви сидите в Ютубі, і запустити всі ці розширення, і також получати з цього заробіток. Включили на вечір, наприклад, дивитись фільм, чи дивитись якийсь серіал, включили ці розширення і заробляєте гроші. Тут нічого для цього не потрібно. Хто із вас скаже, що це копійки? Так, це копійки, але це на повному пасиві, тому ви можете заробляти з того, просто дивитись фільм якийсь, чи дивитись YouTube, і ви з цього заробляєте також гроші. Це досить класно. Те, що вам нічого не потрібно виконувати різноманітні завдання, де вам платять так само, тільки там потрібно щось робити. Тут не потрібно нічого. Включили, запустили розширення, і ви получаєте за це гроші. Тому це, я думаю, це досить класно, і для лінивих, скажімо так, це буде тільки плюс. Тому ось такі 5 сайтів, які платять за те, що ви встановлюєте їхнє розширення, і на це получається, ви дивитесь рекламу, а вам за це платять гроші. Все дуже просто, ви дивитесь рекламу, а вам за це платять гроші. І так, друзі, якщо вам сподобалось ось такий підбір цих сайтів, які платять на повному пасиві і без ваших вкладень, тому діліться цим відео з друзями, натискайте це відео лайк. Мені буде дуже приємно, якщо ви ще напишете щось в коментарях, наприклад, чи нормальне відео, чи може щось потрібно покращити і так далі. Пишіть, чи сподобались взагалі вам ось такі сайти, якщо ні, будь ласка, пишіть, я хочу вислухати вашу думку по цьому відео. Підписуємося на канал, ставимо лайк і натискаємо на дзвіночок, щоб не пропустити моє наступне відео. На цьому в мене все, всім пока. Що це за сайт? Давайте переведемо на українську, так нам зручніше. І так, бачимо, онлайн тут 0 чоловік. Не знаю, чи це статистика працює, чи ні, чи це просто так. Ну, зараз подивимося, що тут взагалі потрібно робити і на чому тут будемо заробляти гроші. Заробляти гроші, так зрозумів, що будемо ми на тому, що будемо участвувати в лотереї. Зараз подивлюсь, чи це лотерея платна чи безплатна. Скоріше всього, я думаю, що безплатна. Там, певно, що раз у годину можна крутити ту лотерею. Ну добре, зараз я зареєструюсь і перейду, вернусь до цього сайту. Але зараз давайте перейдемо до наступного і подивимося, що тут можна робити. Дивіться, що цей сайт собою представляє. Так, ми, дивіться, зразу, що ми за реєстрацію, ми отримаємо $50. Потім ми можемо їх реінвестувати, скоріше всього. І так, бачите, бонус за одного приведеного нашого реферала, ми запрошуємо одного, ми отримаємо $1. Значить, що? Значить, мій підписник, який лишив свою реферальну ссылку, він зараз за мене отримає $1. Бачите, так, хлопець чи дівчина, не знаю, не бачу, по якій реферальній ссылці проходив, як канал називається, але вже він з мене отримав долар. Тому шукайте такі сайти, на яких ви можете заробляти з рефералів, це дуже класно, просто скинули якийсь надпис, якийсь групі, будь ласка, реєструйтеся, тут можна заробляти гроші і все, можна так $10-20 у день навіть заробляти, якщо гарно описати свій текст, свій пост у Інстаграмі чи Фейсбук. І так, з чого ми будемо тут заробляти гроші? І так, заробляти будемо ми вже, як я казав, з рефералів, через те, що ми запросимо одного реферала, наприклад, і нам за це дадуть $1. І також ми при реєстрації отримаємо $50. Чи це дійсно так? Я зараз це перевірю. Зараз я зареєструюся, перейду на цей сайт і вже більш детальніше вам розкажу. Але перед тим ще, залишився один сайт, я перейду на нього. І ми побачимо, що тут будемо робити, дивіться. Karabakh.fun називається. Значить так, працюють вони 2 дні, ну, небагато. Пише другий сезон, не знаю, що таке, скоріше всього не працювали, закрились, тепер знову закрились, чи що, ну, бачимо тут історія виплат. 8 рублів, 5 рублів, 30 рублів. Історія така досить велика, ну, зараз зареєструюся, побачу, що подивлюсь, що там треба робити, і вже повернусь до вас і розкажу більш детальніше про ці 3 сайти. І так, друзі, я більш-менш перевірив ці 3 сайти, ну і скажу так, цей сайт я би вам не рекомендував, тому що я тут не розумів, що тут тільки цей сайт, скоріше всього, запрацював, бачите, тільки 3 якихось учасника, і що тут можна робити? Можете реєструвати, до речі, ссылку я можу залишити під відео, якщо хочете, ну, щоб ніхто не обіжався, підписник не обіжався, що може я неправильно зрозумів щось тут, дивіться, що це таке. Тут ви купляєте білети, і потім серед тих, хто купив ці білети, їм будуть нараховувати якісь кошти, якісь виграші, які вони
унесли для того, щоб виграти якийсь приз. Наприклад, той білет коштує, там, бачите, 12 рублів носить, 18 рублів. Скоріше всього, чим більше ви внесли, тим більший шанс того, що ви виграєте. Не знаю, як це працює. Тут можна отримати, до речі, бонус. Нажимаєте сюди і получаєте бонус. Бачите, я отримав бонус 5 рублів. Ну, не знаю, потім попробую якось ще ці 5 рублів ставити, щоб щось виграти. Чи буде працювати, чи ні, ну, не знаю. Цей сайт якось не входить мені в довіру, тому не знаю, я рекомендувати його вам не можу, але все-таки ссылку можу залишити під відео, хто хоче, або я, може, неправильно зрозумів. Якщо це відео дивиться підписник, тому, будь ласка, можете написати внизу в коментарях і більш детально ще розказати, так як я нічого не зрозумів з того, що ви мені написали. Ну, факт залишається фактом. Тут нічого такого не понятно. Бачу, поповнити баланс, вивести реферали, отримати бонус, ну і конкурс ставок. Ставити свої ставки, вже можете виграти гроші. Загально. І так, давайте перейдемо до цього сайту RankBit. Це більш-менш класний сайт, мені сподобалось. До речі, бачите, так як я вже казав, $50 мені дали на рахунок, і з цих $50 мені буде кожного дня, кожну сутку капати будуть ось цей $1. Це через те, що я зареєструвався по реферальній ссылці мого підписника. Бачите, я отримав бонус. Через те, що він, якби в нього ссылка реферальна, я по ній зареєструвався. І бачите, я отримав 50 цих доларів. І вони в мене вже тут якби на балансі. І кожні 24 години я буду отримувати 0,1% з цієї суми. Ну, виходить $1. Сотку. І так, дивіться, що тут ще можна робити? Тут можна вкладати якби гроші можете вкладати гроші, точніше інвестувати. Дивіться, наприклад, якщо ви вкладаєте ось тут все пише, як працювати і заробляти. Дивіться, ви вкладаєте, наприклад, $1000. Ну, це, наприклад, ви можете вкласти там долар, можете вкласти $100, і так, це все залежить від того, скільки у вас є зараз грошей вільних для користування. Я не рекомендую кудись вкладати гроші тим людям, які просто десь ті гроші позичили, чи без тих грошей зараз вони не будуть мати на що жити, і кудись інвестувати. Це ваше право, ви можете ризикувати, але я такого не рекомендував робити. І бачите, дивіться, $1000 ми вносимо на 3 місяці під 5% на добу. Це досить багато. І прибуток в добу ми отримаємо, це з $1000, все ж таки ще раз скажу вам, це з $1000 ми будемо мати. В сутку ми будемо мати $50. І, наприклад, за місяць ми отримаємо $4500. Ой, вибачаю, за 3 місяці. Ми за 3 місяці отримаємо $4500. Це якщо, при тому, що ми введемо суму вкладу $1000. І так, дивіться, тут ми можемо ще купляти частку від виробітку криптовалюти. Як це працює? Дивіться, ми купляємо частину у них, наприклад, ми просто купляємо частку їхньої відеокарти, наприклад. Там у них є, наприклад, одна ферма, ми, наприклад, тих три ферми у них орендуємо просто. І ми будемо получати, дивіться, щодня, це вже все залежить від того, скільки ви відеокарт у них якби орендуєте. Щодня можна получати, наприклад, $70, це получається якось там за тисячу також, за $1000, якщо ми вносимо, орендуємо їхні відеокарти, то ми будемо мати $70 у якби сутку, щодня. І щомісяця ми будемо получати за це, за те, що ми орендуємо якби відеокарти, ми будемо мати $2112. Це виходить в місяць $1112 ми будемо мати чисто. Хочете, інвестуйте, пробуйте, будь ласка, я нікому не забороняю, але все ж таки думайте своєю головою, це я просто можу вам порекомендувати ось такий сайт. Бачите, сайт такий доволі прикольний, можна бачити, вкласти, вивести гроші, ваші вклади, партнерська програма, також є партнерська програма, будь ласка, запрошуйте своїх партнерів і заробляйте декілька разів більше. Або просто, якщо не хочете, ми не хочемо сюди вкладати гроші, будь ласка, кожну сутку заходимо сюди і забираємо ось такий долар. Назбирали отих $10 і можна вкласти, ось бачимо сюди, тут 1000, можна вкласти $10 і потім вже кожних 3 місяці виводити свої зароблені гроші. Кожен заробляє так, як хоче і так, як може.
Ви можете, може тут є ще якась якби така схема, на якій можна заробляти гроші. Будь ласка, пишіть в коментарях або шукайте самі і заробляйте самі гроші на цьому сайті. І так, давайте перейдемо до наступного сайту. Називається karabakh.fun. Дивіться, що тут. З чого тут можна заробляти гроші? Дивіться, при реєстрації ви получаєте $10. При реферальній реєстрації, якщо вас якийсь друг запрошує, ви получаєте 10 рублів. Я зареєструвався по реферальній серці мого підписника. Будь ласка, 10 рублів у мене вже на рахунку. І ось бачимо мій дохід за 10 рублів. Дохід дуже маленький, капає він по такій секунді, але капає. Це, виходить, на сутку, там, не знаю, поставити, забути просто про це, і через місяць, може, якихось $10 і та й накапає. Ну, сумніваюся, що $10 закапаю, може, $5 і накапає за місяць. Ну, це все залежить від вас. Також ви можете, звичайно ж, тут робити депозит, наприклад, 1000 рублів, і будете получати ось цей вже таймер, буде йти в декілька разів швидше. Ну, 2-3, а тут може 4 рази швидше. Такий сайт, ось бачите, дуже простий. Ви тут просто робите депозит. Ви робите ось цей депозит, і тут вас вже скільки ви поповнили, скільки у вас вже буде депозит, і дохід буде йти набагато швидше. Поповнити рахунок, вивести, виводити, бачите, можна тут на FreeCasa і на Payeer. Тому, будь ласка, не маєте таких кошельків, реєструйтесь в інтернеті, є багато відео, як на цьому всьому, на цих всіх кошельках реєструватися. Є реквізити, будь ласка, ви можете тут закликати своїх рефералів і отримати декілька разів більше. Оцей щочок буде йти трошки швидше. Тому це все, звичайно ж, залежить від вас. Чим більше запросили рефералів, тим більше ви будете заробляти гроші. І так, друзі, не знаю, сподобалося вам таке відео чи ні. Я вибрав 3 підписників і 3 ссылки, на яких можна заробляти гроші в інтернеті. Звичайно, що я буду ще знімати відео, якщо воно сподобалось. Якщо хочете, щоб я зняв відео, я вже казав про те, скільки я заробляю грошей на YouTube, як добитись того, щоб можна було підключити партнерську програму YouTube. Будь ласка, набираємо на цьому відео 100 лайків, і я знімаю відео, скільки я вже заробив, скільки я можу заробляти на цьому, тому все залежить від вас. Чим скорше ми наберемо цих 100 лайків, тим скорше я зніму про це відео. І так, друзі, якщо вам сподобалось ось таке відео, де я буду реєструватися по ссылці своїх підписників, тому, будь ласка, якщо хочете, коментуйте відео, залишайте свої способи заробітку в інтернеті, і також давайте лайкайте це відео. Мені дуже приємно, якщо ви лайкаєте, коментуєте відео і даєте мені якісь поради для того, щоб відео виходили на каналі частіше і краще. Тому всім за це дякую. Я стараюсь кожного разу, щоб відео виходили якісь поліпшені, тому сильно мене не критикуйте. І всім дякую за перегляд. Всім пока.